Коли ми стикаємося з інформацією про ВІЛ, це майже завжди має негативний відтінок. Але давайте згадаємо математику. Пам'ятаєте? Мінус на мінус дорівнює плюс. Тому пропоную побудувати наше спілкування тільки в позитивних тонах. При будь-якому захворюванні є 4 кити, на які ми впливаємо та про які хочемо знати все. Це діагностика, лікування, профілактика та прогноз якісного життя. Сьогодні в країні за весь період епідемії ВІЛ склалась безпрецедентна ситуація. Спільними зусиллями держави та народових організацій, а також завдяки підтримці донорів, були створені всі підстави для подолання епідемії. Перший кит – діагностика, тестування. Змінились підходи до тестування. По-перше, час. Якщо раніше тестування займало дні та тижні, то сьогодні всього 15 хвилин. По-друге, доступ. Раніше було потрібно прийти в спеціалізовані заклади, центри СНІДу, кабінети «Довіра». Але зараз тестування максимально наближено до кожного. Воно включене в обов'язковий пакет досліджень, який гарантується державою на рівні сімейного лікаря. А тепер давайте відповімо на запитання, кому і як часто. Чи всім потрібно приходити тестування? Ні. Тестування мають обов'язково запропонувати при наявній ризикованій поведінці, статеві стосунки без використання захисної бар'єрної контрацепції, спільні голки та шприци. Необхідно проходити тестування кожні 3 місяці. Після переливання крові та її компонентів потрібно пройти тестування через 3 та 6 місяців після процедури. У ознаках ВІЛ-індикаторних захворювань – повторні герпетичні та бактеріальні інфекції, кандидоз ротової порожнини, оприскувачі лишай, туберкульоз. Тестування проходять одноразово при виникненні цих захворювань. У дискордантних парах, коли один із постійних статевих партнерів має ВІЛ-позитивний статус. Партнеру, який не має статус, необхідно проходити тестування кожні 3 місяці. Втім, навіть якщо ви не підходите під цей перелік, але хочете пройти тестування, вам не можуть відмовити. Зараз ми перейдемо до другого кита – лікування. Однак перед цим хочу звернути вашу увагу, що сьогодні знати про свій статус, неважливо, позитивний чи ні, означає бути в тренді, бути свідомим та сучасним. В Україні лікування ВІЛ або антиретровірусне лікування активно розпочалось майже 20 років по тому. І підходи разюче не змінилися. Якщо раніше лікування призначалось по лабораторним показникам, то сьогодні воно показано всім. Такий підхід застосовується в усіх країнах світу. Зараз ми не просто маємо достатню кількість лікувальних препаратів. Завдяки адвокаційній роботі благодійної організації «100% життя» та уряду доступні нові класи препаратів для лікування. Вони високоефективні та мають мінімальні побічні дії. Кількість препарату зведена до 1 таблетки на добу, на противагу 10 пігулкам. Це значно полегшує процес лікування. На сьогодні лікування доступне не лише в спеціалізованих закладах, центрах СНІДу, але зараз проходить реформа системи охорони здоров'я. Згодом ви зможете за вашим бажанням отримати лікування у сімейного лікаря. Скористайтесь правом на ваше здоров'я. Вам не може бути в ньому відмовлено. Третій кит – профілактика. Найкраща профілактика – це використання антиретровірусних препаратів. Їх дія настільки перегнічує вірус в організмі, що він не визначається навіть лабораторними тестами. Але давайте не будемо забувати, крім ВІЛ, існує дуже багато статевих інфекцій та інших захворювань, і вони мають не зовсім позитивний перебіг. Тому використовуйте презервативи при статевих стосунках та обмінюйте шприци. Сьогодні відбувається робота над базовим пакетом профілактичних послуг для груп ризику. Він включає обмін шприців та голок для наркозалежних, вільний доступ до презервативів. Наразі доступ до таких програм можливий тільки в межах проєктів народових організацій. Але з наступного року держава запровадить пакет соціальних послуг. Зараз розпочато пілотування моделі в Полтавській та Сумській області. Ви можете дізнатися про доступ до програм за телефоном гарячої лінії або на сайті. Якщо ви вже знаєте про свій ВІЛ-позитивний статус, скористайтесь вашим правом розповісти про це вашому близькому оточенню.
Перш за все, вашим партнерам. Пам'ятайте, у них також є права бути здоровими та мати доступ до тестування та лікування. І останній кит – прогнозне захворювання або якісне життя. На нього ми аж ніяк не можемо вплинути без перших трьох. Чим вищий рівень обізнаності про ВІЛ та кращий доступ до послуг із тестування та лікування, тим вища ймовірність сприятливого прогнозу та негідної якості життя. Пам'ятайте, у вас є право знати про свій статус, отримати якісне лікування, жити повноцінним життям день за днем, рік за роком. Просто не забувати випити щодня одну маленьку таблетку.